Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. У Хмельницькому попрощались із загиблим військовослужбовцем. Комунікації іржавіють. Чому люк оглядового колодязя на вулиці Подільській обласного центру провалюється? Духовно-психологічну підтримку цивільним і військовим безкоштовно надають у Хмельницькому реабілітаційному центрі. Із 21-річним солдатом Національної гвардії України Віктором Фльорком сьогодні попрощались у Хмельницькій біблійній церкві. Він в кожному місці і в нашому серці. Попрощатись з героєм прийшли рідні друзі та прихожани. Служитель помісної церкви Тимофій Петраш згадує Віктора зовсім юним. Він приїхав до нас сюди в місто буквально таким хлопчиком, який ось-ось тільки закінчив школу, маленьким. Я пам'ятаю його погляд, його такий щира посмішка. Він став мужнім, сильним воїном, який захищав нашу країну. І сьогодні це біль для мене, для моєї сім'ї. Те, що ми переживаємо таку втрату. Дядько Віктора Микола Фльорко каже, племінник тяжів до добрих людей. Дуже добраща дитина була, і всі його любили, і сільські люди дуже любили його. І так само, щоб церкву теж дуже любили. Боєць загинув під час мінометного обстрілу у селі Мала Токмачка Покровського району Запорізької області, розповів пастор церкви капелан Валерій Хома. Каже, у 2021 році Віктор Фльорко після строкової служби пішов на службу за контрактом. Я пам'ятаю просто його переживання, коли ще до повномасштабного вторгнення прийшла повістка, і так вся церква трошки переживала. Ну, повістка тоді на строкову службу. Адже йому тільки зараз от виповнилось 21 рік, і він пішов все ж таки на цю службу. Але ось прийшла повномасштабна війна, і він був в цей час на запорізькому напрямку, і він вирішив перейти на контракт, на контрактну службу з військової, строкової служби. Капелан розповідає, які наміри хлопця обірвала війна. У нього були плани одружитися. Є в церкві, є дівчина, якої вони любили один одного. Знаєте, це все обірвалося. У Віктора Фльорка залишились батьки, брати, сестра і наречена. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Люк оглядового колодязя на вулиці Подільській Хмельницького провалюється. Тутешні жителі накрили його дерев'яними палицями. Провалюється, розповідає мешканка квартири 130-го будинку Лілія, бо розрахований витримувати менше навантаження. А збільшилися вони, каже, коли рух транспорту цією вулицею зробили двостороннім. Був односторонній рух, дуже багато машин. Коли вже викупили от це приміщення на приватний садок і приватну школу, то дуже багато тут людей. Над люком оглядового колодязя калюжа брудної води, яка нікуди не стікає. Місцева жителька Лідія каже, воді просто нема куди діватися, бо зливової каналізації тут немає. Ні, немає. І її ніколи й не було. Від постійного застою води, волого і в її помешканні, каже Лідія. Постійно стіни мокрі. От ми 2 роки тому назад клеїли обої, цьому році опять треба переклеювати. Вони просто відстають від стін. Тут стоїть повний колодязь води. І от коли, наприклад, морози, ми переживаємо, що воно замерзне і розмерзнеться в людей вода. Із проханням відремонтувати колодязь і люк жителі звернулися в Хмельницькводоканал. Цим жителям Хмельницькводоканал надіслав припис влітку минулого року, в якому, зокрема, написано, що люк в аварійному стані на балансі підприємства не перебуває, а є власністю абонентів, які мають терміново його відремонтувати, інакше до них вживатимуть заходів. В зв'язку з аварійністю відключать абонентів, та й все. За її словами, вона понад 20 років мешкала в одній з квартир 30-го будинку з батьками, вони тут живуть досі. Пам'ятає, каже, як водоканал проводив сюди воду. Будинок був спочатку, не було водопостачання в будинку, була просто тільки вода на вулиці в 2 колонках. Коли ми проводили воду, ми робили врізку в цей колодязь. За її словами, кошти мешканці квартир 130-го будинку платили свої за новий колодязь, за врізку за нього та за новий люк. Та, каже, не розуміє, як колодязь і люк можуть бути не на обслуговуванні водоканалу. Як тоді нам міняли, то він стояв на балансі, ми за все заплатили, а тепер він чомусь перестав бути на їхньому балансі. Начальник водопровідного господарства Хмельницькводоканалу Олександр Березюк телефоном розповідає, колодязь не на балансі підприємства, він приватна власність.
Тому що це приватні особи, і в нашій державі інститут приватної власності, який ніхто не відміняв. І да, згідно технічних умов, це їхні колодязі. Підприємство не може витрачати кошти на ремонти того обладнання чи тих мереж, яке не на балансі. Працівники водоканалу, розповідає Вікторія, влітку робили обстеження колодязю. Влітку приходили, подивилися, обстежили, відкачали звідти воду і сказали, що треба, щоб поставити новий колодязь, приблизний рахунок за його буде 20 тисяч. Із кого стягнути ці 20 тисяч, абоненти не знають, каже Лідія Мулик. У мене 3 тисячі пенсія, з чого я буду платити? Практично віддати всю пенсію. Я заробітку не маю, я тільки пенсіонер. Враховуючи та, яка в людей пенсія до 3 тисяч або 3 тисячі, то по 5 тисяч скинутися на люк. Це треба 2 місяці відкладати, нічого не їсти, не пити і не платити за комунальні. Олександр Березюк каже, в разі, якщо жителі нададуть довідки, що вони малозабезпечені і не можуть оплатити ремонт, їм, кажуть на підприємстві, підуть на зустріч. Таке рішення може прийняти тільки або безпосереднє керівництво підприємства, або керівництво міста. Тут на зустріч людям майже завжди. І знижки можуть зробити, і можуть дати вказівку зробити безкоштовний ремонт. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Ні в якому випадку не говоріть, що я вас розумію, чи все буде добре. Краще скажіть, що ви турбуєтеся. Як спілкуватися з військовими? Питання, яке найчастіше чує на консультаціях, розповіла психологиня-арт-терапевтка Хмельницького реабілітаційного центру «Адам Антей» Анастасія Палагнюк. Чи можна, наприклад, якщо вони щось розказують, допитуватись далі? Не розпитуйте те, що відбувалося на війні. Якщо все ж таки військовий має бажання з вами поділитися, ви його не перебувайте і уважно слухайте. Центр, назва якого у перекладі з латинської означає «незламні», у Хмельницькому відкрили 11 січня, розповідає його засновник, військовий капелан Олександр Халаїм. З його слів, безкоштовна психологічна і духовна підтримка, яку тут надають військовим і цивільним, є потребою часу. Досить часто я спілкувався з хлопцем, перебував з хлопцем там на полі бойових дій і бачу, наскільки війна змінює нас. Змінює не лише хлопців, не лише наших дівчат, які там воюють, але змінює кожного з нас, ми є інші. У центрі, зі слів директора, працюють 3 психолога, ще 2 консультують онлайн. Команду продовжують формувати, зараз шукають дитячого психолога. Спектр допомоги є повністю відкритий для всіх, від дітей до людей похилого віку. Навіть якщо ми не маємо якогось конкретного спеціаліста, тобто ми спілкуємося з особою, дивимося, яка є потреба, які є переживання, те, що є зараз їй необхідно. І якщо не маємо ми тут на цьому місці спеціаліста, ми його шукаємо, просимо прийти через 2-3 дні і надаємо допомогу. Психологиня Анастасія Полагнюк працює з цивільними підлітками та дорослими, які мають затяжний стрес, тривожні розлади або переживають втрату. Лікує, розповіла, зокрема, мистецтвом один із методів – мандалотерапія. Показує, як змінювалося зображення внутрішнього стану однієї з клієнток. Коли вона малювала, наприклад, це, її були певні моменти, що вона хоче рухатися, хоче розвиватися, але вона не знає, як це робити. Вона боїться собі довіритися. В часі самої консультації в клієнта піднялася трошки тривога, тому що для досягнення того, чого вона хоче, їй потрібно боротися зі своїми страхами. Після чого, коли піднялася тривога, нам її треба трошечки звільнити. От що вона відчувала, перенесла вона в такий спосіб. Зі слів Анастасії Полагнюк, звертаються до неї переважно дружини військових. Однієї консультації замало, каже директор центру, який у Німеччині вивчав травматерапію. Потрібно вилікувати тіло, потрібно навіть зрозуміти, де в якому місці знаходиться ця травма. Ми знаходимо це місце, ми знаходимо цю ситуацію, і потім за допомогою, наприклад, спочатку йде практики стабілізації, це є дихання, це є тілесні вправи, потім віднаходимо також ресурси, і потім вже проходимо певний курс лікування, який допомагає повернутися до нормального життя. Зі слів Олександра Халаїма, реабілітаційний центр є філією центру з довготривалим перебуванням, який влітку цього року планують відкрити в Шаровечці. Ярослав Антошевський, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.